пошуках ревізорів. Хто має контролювати дотримання санітарних норм на дитячих атракціонах у парках та скверах? Що таке кластерна медицина та які удосконалення з'явилися в дитячому інфекційному відділенні? Юрій Риженков та Вадим Новинський відвідали 4-ту міську лікарню. Фейкові штрафи. Маріупольські аферисти розповсюджують підробні квитанції від дорожньої поліції. Місто професій, фестиваль екстремальних видів спорту, наукові винаходи та концерт зірок української сцени. Як містяни відсвяткували День металурга. Вітаю вас у студії Максим Грабовський. Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало». Далі докладніше про останні події. Напружена, але контрольована. Ситуація на передовій залишається без змін. За минулу добу окупанти майже 30 разів відкривали вогонь уздовж усієї лінії зіткнення. Під прицілом противника опинилися захисники Зайцевого, Водяного, Пищевика, Широкиного та Талаківки. А в районі Гнутового ворог використав заборонену мінськими домовленостями зброю – міномет 82-го калібру. Унаслідок ворожого обстрілу одного з наших військовослужбовців було поранено. Наразі бойовики продовжують збройні провокації. На Донецькому напрямку гранатомети різних типів та інше піхотне озброєння російсько-окупаційні війська декілька разів застосовували поблизу населених пунктів Мар'їнка, Гнутове та Водяне. Автомати Калашникова, гранатомет та боєприпаси. В одному з кооперативів Маріуполя правоохоронці знайшли автівку зі зброєю. Виявилося, іномарку ще у 2014 році викрали представники незаконних збройних формувань. У салоні автомобіля також були камуфляж з плямами крові та георгіївські стрічки. За словами власника гаража, приміщення він здав своєму знайомому у 2017 році. Наразі поліцейські встановлюють, кому належить вилучене майно. На теперішній час інформація про власників зброї та викраденого автомобіля перевіряється. За наявною інформацією, це мешканець Новозовського району, який на теперішній час приймає участь у незаконних збройних формуваннях на території міста Донецьк. Пил на батутах, брудна вода в басейнах та відчинені люки на території скверу. Стурбовані батьки звернулися до редакції нашого телеканалу. Вони намагаються з'ясувати, хто контролює дотримання санітарних норм у місцях дитячого відпочинку. Вікторія Калашникова продовжить тему. Валерій Миколаєвич прийшов відпочивати до скверу з півторарічним онуком Іваном. Малюк вподобав дитячу риболовлю. Чи брудна вода у басейні? Чоловік цікавиться, але турбувати адміністраторів атракціонів не хоче. Ну що, кого там потребують? Дівчатки, які там, або мальчики, які сидять тут собі на хліб заробляють. Ну які документи? Ну, звісно, звісно, не требуєш. Хоча, повинен попросити документи, вони повинні йому пред'явити. Нужно, конечно, больше предъявлять претензии к тем, кто устраивает эти аттракционы, и со стороны санэпидемстанции, которые уже разогнали и которой нет. І дійсно, на атракціонах працюють переважно студенти. Прибирають своє місце роботи зранку. Адміністратор Ганна пояснює, води для дитячої риболовлі змінюють раз на тиждень. Можливості робити це частіше немає. Когда вода спускается, она вытекает и затапливает ту площадку. Это желательно делать, когда людей здесь вообще нет. Поэтому мы в конце смены все вместе сидим, ждем, пока вода вытечет. Вода, яку набирають для басейну з дитячою рибалкою, беруть у трубі, яка знаходиться у цьому люці. Він чомусь не накривається кришкою. Відчинений люк розташований біля атракціонів. Оператори майданчику пояснюють, турбуватися ще й про це їм нема коли. Проте Сергій дбає про малюків, які катаються на машинках. Ну, якщо батьки не ходять з ним, я повинен ходити рядом з ним, щоб нікуди не врізався. Є різні діти. Є такі тихі, прийшли, покатались і ушли. А є... Хто?
Тут без матів не сказати. Ці два батути протирають раз на день звичайною водою, а цей манеж – двічі – розчином миючого засобу для посуду, розповідають адміністратори. Проте сертифікатів на атракціон у них немає. Власник розваг телефоном відповів, що не може з нами зустрітися, тому що виїхав з міста. На питання, хто ж має стежити за дотриманням санітарних норм, у Держспоживслужбі ми почули – відповідальних немає. Санитарных норм и правил нет по аттракционам, нет требований к установке, нет требований, значит, к тому, какие они должны быть и как они должны обрабатываться. Значит, ответственность сейчас по настоящему законодательству за все лежит на властнике этого учреждения или на том, кому он сдал эту территорию для установки этих аттракционов. Вікторія Остроушко підкреслює, якщо батьки помітили недбалість власника атракціонів, яка загрожує безпеці дитини, вони можуть написати скаргу до управління Держспоживслужби або обрати інше місце для відпочинку. Вікторія Калашникова, Віктор Зубенко, Віталій Шостак. Інформаційна програма «Дзеркало». Побудувати кластерну медицину. До Маріуполя завітали народний депутат України Вадим Новинський і генеральний директор групи «Мединвест» Юрій Рижанков. Гості проінспектували дитяче інфекційне відділення 4-ї міської лікарні. Як оцінили капітальний ремонт, знають наші кореспонденти. Фасад, вікна, двері, освітлення, внутрішні мережі та, чи не найважливіше, нове медичне устаткування. Мета ремонту дитячого інфекційного відділення – створити комфортні умови для лікування наших дітей, розповідає міський голова Вадим Бойченко. Это все-таки больница или это детский сад? Это больница или это школа? Когда мы зайдем вовнутрь, у нас также стираются эти границы, что это больница. Сучасні палати обладнані всім необхідним для ефективного лікування. Вартість проєкту – понад 18 мільйонів гривень. Інвестиції міського бюджету та компанії «Мединвест». Тут також є рентгенапарат, УЗІ. Все куплено одним махом, все одного місяця випуску. Заявку формували непосередньо тут врачі, завідувачі відділенням. Тобто, що захотіли, то було в повному об'ємі приобретено, для того, щоб створені були всі умови, для того, щоб тут було спасіння життя наших дітей. Більше 10 років металурги надають кошти на реконструкцію 4-ї міської лікарні. Та без співпраці з міською владою це було б неможливим, наголошує генеральний директор групи «Мединвест» Юрій Рижанков. З таким вовлеченням мера в медицину, плохої медицини в місті бути не може. Погрузився вже повністю, так. Мы сегодня, Юрий Александрович, говорим о городе возможностей. И медицина должна стать той же возможностью для наших жителей, чтобы они не искали эту возможность за пределами нашего города, чтобы они находили эту возможность в городе Мариуполь. Поддерживаю. Я считаю, это одно из лучших в Украине инфекционных отделений в медицине. Поэтому это просто поражает воображение. То, что сделано совместно городом, компанией «Мединвест» и теми организациями, вот медицинскими организациями, здесь организациями образовательными в городе Мариуполе. Інфекція, урологія, травматологія, хірургія, педіатрія і кардіологія. У планах муніципалітету – створити так звані кластери – медичні центри за напрямами. У пріоритеті – організувати умови для виховання майбутнього покоління лікарів – студентів нового Маріупольського вишу. Якщо дивитися на рейтинг вузів Маріуполя і всеукраїнський рейтинг вузів, то медицинський університет, який знаходиться в Маріуполі, він найбільш рейтингований серед всіх вузів Маріуполя, несмотря на те, що він тільки сюди переїхав рік тому. На базі 4-ї міської лікарні планують створити центр лікування інфекцій. Три профільних відділення, які є у Маріуполі, переведуть в одне місце. Валентина Чурікова, Олена Гнізділова, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Квитанції зі штрафом від дорожньої поліції. У Маріуполі з'явився новий вид шахрайства. Якщо до вас потрапив такий лист щастя, не поспішайте сплачувати зазначену суму. Чому? Дивіться у нашій спецрубриці «Антишахрай». Нові види шахрайства у Маріуполі з'являються швидко та у великій кількості, розповідають спеціалісти. Улюблена тема аферистів – так зване психологічне залякування. Одна з таких пасток – видавання себе за поліціянтів, звинувачення жертви у дорожньому правопорушенні та вимога сплатити штраф. При цьому дані власника автомобіля шахраї дізнаються заздалегідь. Формують квитанцію схожого образця і в якийсь із моментів за парковку в неположенном месте, вот такие вот ребята подходят и вручают чек на оплату.
То есть, ну, вот такой вот небольшой корешок квитанции, который можно оплатить прямо в этом банке, и тогда все будет хорошо. А ежели вы этого не сделаете в ближайшее время, а у вас его осталось немного, то штраф будет в тройкратном размере, и у вас, возможно, и права-то вообще отберут. Об этом обычно говорят в телефонном режиме. Оскільки такої структури, як ДАІ, уже немає, а реальні квитанції зі штрафами бачили не всі, люди і потрапляють на гачок аферистів. Як розповіли нам у поліції, справжні правоохоронці ніколи не залишають попередження на лобовому склі, а штрафи виписують лише у присутності порушника. Виноситься постановлення, согласно діючому законодавству, конкретно на місці совершення правонарушення, або на місці остановки даного нарушителя правил дорожнього движения, скажімо. Після цього виноситься постановлення, бумажне, оно може виглядати як формату А4 з квитанцією, або чеком. Навіть якщо авто припаркували не за правилами, поліціянти квитанцію не залишать. Вони або дочекаються власника, або евакуюють транспортний засіб. Якщо ви отримали подібний лист щастя, не поспішайте його сплачувати. Краще зателефонуйте до поліції та з'ясуйте усі подробиці. Яна Миронченко, Олексій Клименко, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Через хворобу вона уникає спілкування з людьми. У 10-річної Христини із Бахмута вроджена патологія серця. Попри прогнози лікарів, хвороба прогресувала, а дівчинка дедалі більше замикалася у собі. Та можливості оплатити операцію у столичній клініці у матері-одиначки не було. Лілія Галагуза з дочкою люблять прогулянки, але намагаються уникати людних місць. Це лякає Христину. Боязливая, недоверие у нее есть к людям почему-то, хотя никто так сильно не обижал, не знаю, может это тоже болезнь это дает все. З Бахмута до столиці приїхали рятувати життя дівчинки. У мене врождений порог серця. Дефект у серці Христини від народження. Лікарі запевняли, отвір затягнеться сам, але останнє обстеження показало, він збільшувався. Оперування робиться від государства безплатно. Но это нужно останавливать сердце ребенка, резать ребенка. Меня это очень сильно напугало. Ендоваскулярне закриття протоків за допомогою оклюдера – альтернативний метод. Прилад вводять через тазостегнову артерію, без розрізу та глибокої анестезії. Все упирається в те, що це дорогостоящий девайс, який, к сожалению, не всі можуть дозволити купити. Лілія – безробітна, мати-одиначка, живе з дочкою на соціальну допомогу. Я пока місць на даний момент роботи не знайшла. Ну, у нас складно там з роботою. Допомога благодійників – єдина надія на порятунок. Лілія звернулася до штабу Ріната Ахметова. Результат – успішна операція. Дитина здорова. Це чуєш? Голова не боліть? За програмою «Здорове серце» дітям із вродженими вадами штаб Ахметова надає дороге остаткування. Таку допомогу отримали вже 46 дівчат і хлопчиків. Мы часто сотрудничаем с фондом Рената Ахметова, и слава, ну, благодаря ему очень много детей, в частности с восточных областей, обеспечиваются такими девайсами, которые позволяют на современном и быстром уровне провести эту операцию. Єдине, що нагадує про хірургічне втручання – катетер на руці. Це допомога більше життя. Що це значить? Це моя життя, найголовніше теж, і дитина життя. Якщо б не було дитина, і мене не стане. Ренат Ахметов для нас – чоловік від Бога. Мама вірить, що дочка повернеться до повноцінного життя. Тепер у нас план на майбутнє. Ми, може бути, попозже, через годик, спортивну якусь секцію її віддадимо. Яна Миронченко, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало». Маріуполь відсвяткував День металурга та гірника. Привітати з професійним святом працівників важкої промисловості до столиці Приазов'я приїхали політики та відомі артисти. Дітей тішили спортивними змаганнями, квестами та знайомили з різними професіями. Урочисті заходи відвідала і наша знімальна група.
Обирати своє майбутнє допомагали дітям на виставці «Місто професій», яку влаштували до святкування Дня металурга у Маріуполі. Малечі розповідали, навіщо дорослі кожного дня ходять на роботу, навчали та надихали. Іменно тому з'явився у нас такий от город професій, де наші діти можуть познайомитися з процесами, познайомитися з задачами, познайомитися з перспективами і зробити свій вибір. Шестирічному Тимофію, наприклад, сподобалася будівельна справа. Його мамі – робота коваля. Це город професій. На пам'ять кузнік нам вибив, сказав на удачу. А семирічний Єремій свою маму одразу привів до медичної презентації. Хлопчик мріє стати хірургом. При допомогою цього врачі определяють, що у тебе внутрі, які у тебе заболівання. Правила гігієни розказуємо, як перша допомога медицинська оказується. З дитячих років знати, ким хочеш працювати, дуже важливо, вважає народний депутат України Сергій Тарута. Він сподівається, що юних відвідувачів міста професії зацікавить робота у промисловості. Ті діти, які прийдуть і будуть знаходитися в місті професій, виберуть правильну професію металурга, професію машиностроїтеля. За технічні спеціальності агітує і керівник Метінвестпромсервісу. Михайло Рубцов впевнений, майбутнє за ними. Дорогі ребята, вибирайте ті професії, які зв'язані з будущим. Вибирайте інженерні спеціальності, йдіть на ці професії і створюйте майбутнє своїми руками. А от Сергій Матвієнков вважає, що кожен маріуполець робить внесок у розвиток містоутворюючих підприємств, незалежно від фаху. У нас Маріуполь – город металургів, тому що в кожній тонні випущеної сталі, в кожній тонні випущеного проката є труд і вчителів, і врачів, і прочих спеціальностей. Крім міста професій, відвідувачам свята запропонували випробувати себе у незвичайній квест-зоні. І ми пропонуємо вам сьогодні зробити путешествие вместе з Метінвестом по странам міра і побачити там необычні, крупніші, оригінальні здання і сооруження, які зроблені з нашого маріупольського металу. Не менш цікавим виявився майданчик для змагань з екстремальних видів спорту. Свою майстерність показували ролери, скейтери, байкери та слеклайнери. Ми хочемо заразити ваш город цим замечательним спортом, і покажемо, як можна на цій стропі прыгати. Святкування тривало і ввечері на стадіоні імені Бойка. Окремих працівників відзначили золотими зірками Метінвесту. За їх ідеї, за їх інновації і за те, що на наших очах строїться металургія будущого. І найголовніше, що люди, ви дорогі металурги, які все це робили своїми руками і продовжуєте робити. Огромні слова вам благодарності. Маріупольських металургів також привітали відомі музиканти – Руслана, Тік та Ляпіс-98. Максим Грабовський, Ольга Пересада, Борис Яковенко, Євген Ткаченко. Інформаційна програма «Дзеркало». Це була остання інформація на сьогодні. Бережіть одне одного та дбайте про близьких.